гра в шахи, так, це як маленьке життя. І партію можна провести або агресивно, або спокійно. Тобто вибираємо, в принципі, будь-яку стратегію. І найцікавіше у цьому те, що шахи тепер стирають межі між кіберспортом і реальною грою. У нас у студії Роман Кіфлюк, кібершахист. Ром, доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Слухай, давай, ти, в тебе і тематична футболка така. Я теж хотіла сказати. Звісно. Тобто шахиста видно уже за кілометр. Звичайно. Я як нещодавно був на одній місцині, там теж були такі великі шахи, я одразу сфотографувався і написав у Фейсбуці «Порося закреслив, завжди своє знайде». Боже, це мило. Слухай, ти сказав, що партія в шахи – це як реальне життя. Ну, звісно. Розкажи, будь ласка, ще раз ось це поняття. Чому так? Ну, я граю в шахи вже більше 40 років. Ось колись дуже-дуже маленького мене тато навчив грати, і з того часу я граю в різних турнірах, на різних, скажімо так, майданчиках. І дійсно, шахи для мене – це є велика частина мого життя. Я зрозумів, що в кожній партії можна зрозуміти і отримати ту насолоду, і спробувати, як спокійний такий розмірений хід, як досить авантюрний, агресивний, спробувати різні варіанти. Не завжди в житті ти можеш так собі дозволити, а ось на шаховій партії, в шаховій партії ти можеш собі це спробувати і зрозуміти, що тобі ближче по духу. І от для мене, наприклад, дуже такі близькі по духу авантюрні, такі активні партії, і це такий пан або пропав. Ти можеш програти дуже слабкому гравцеві, а можеш виграти гросмейстера. І тут вже є така насолода від цих комбінацій, навіть не того, що ти виграв, а від того, від комбінації, яку ти зрозумів. І з віком ти починаєш цінувати ось кожен хід. От як в футболі приходить таке розуміння, що не саме гол – це майстерність, а гарний пас там, чи гарна комбінація. Те саме в шахах. Ось. І як є таке італійське прислів'я, що після партії всі шахи лягають в одну коробку. Ось те саме, що чим цікаві шахи, що ти завжди можеш почати нову партію. Спокійно чи агресивно. А ось цікаво, про комбінації. Чи дійсно доводиться вивчати всі ці комбінації? Звичайно, якщо ти хочеш стати сильним гравцем, перемагати, то потрібно приділяти цьому час. І всі професійні шахісти – це для них робота. Ви ходите на роботу, працюєте, вони стільки ж часу приділяють вивченню партій конкурентів, аналізу ситуацій, позицій, вивченню дебютів. Чому комп'ютери так уже досягли певного розвитку, і штучний інтелект майже вивчив все, але ж не все. І шахи ще не померли навіть в комп'ютерному світі, і хоча там вони прораховують набагато ходів наперед, але все ж таки людина знаходить ті варіанти, які комп'ютер ще не бачить. Ось, і в принципі, ну, от поєднується, ось це є поєднання, але все ж таки, ну, шахи досі живі і активні. Ром, ти кібершахист, і це, наскільки нам відомо, стало популярно саме в часи пандемії. Ну, я звичайний, в принципі, шахіст. Але ось долучився до кіберспорту. Так, але сталося так, що, ну, востаннє я зіграв в живому турнірі досить давно, і в зв'язку з, там, з роботою не було можливості брати участь у турнірах. Десь років 7 тому я долучився до спільноти шахової мережі, і це просто було для задоволення, оскільки хотілося там зіграти кілька партій, а їхати на турнір часу не було. І я якраз долучився на сайті chess.com до Team Ukraine збірної. Ми там грали різні матчі, виявилося, що там ще є і змагання, і офіційні змагання. Ось, і в результаті цього, саме ще до пандемії, вони ці змагання набули такого розмаху, що, ну, там справжні баталії точилися, такі запеклі бої. І дуже приємно відзначити, що вже 4 роки поспіль Team Ukraine, ну, гегемон, я б сказав, кібершахів на порталі chess.com і перемагає усіх. Клас. Взагалі, ось кіберспорт можна вважати саме шахи, да? Це вже офіційно?
Ну, от я вам не скажу про офіційно, але фактично, як тільки шахи перейшли в мережу, і це до пандемії ще відбулося, ну, ми всі вважаємо, що це шахістики якраз і частина кіберспорту. Можливо, кіберспортсмени заперечать це, ось, ну, можливо, десь зустрінемося і подискутуємо на цю тему. Так, хто тут королева, а хто тут ферзь? Ну, звичайно. Ром, хочеться уточнити у тебе, скажи, от зараз, наскільки я розумію, шахи достатньо популярні. Чи можемо ми казати про те, що на цю популярність вплинув вихід серіалу «Хід королеви»? Ну, шахи завжди були мега популярними, і дуже популярними в Україні. Дуже багато є шахістів. І я скажу, що в світі немає таких титулів, які б не вигравали українські шахісти чи шахістки. Тобто а які це титули? Всі. І чемпіони світу, і Олімпійські ігри, так, і командні, особисті, і Європи. Тобто українці вигравали все. Але справді «Хід королеви» відіграв велику роль. І, в принципі, хоча в мережі писали, що після цього фільму на Часкомі в 5 разів збільшилась кількість користувачів, ну це неправда. На момент фільму було десь 40 мільйонів, а зараз 72. Тобто навіть зараз не в 5 разів. Так. Ось, але це так значно збільшилась така, ну, кількість шахістів, які грають, але порталів шахових досить є багато. Lichess.org, наприклад, досить популярний, на ньому грають і той чемпіон світу Магнус Карлсен, і різні шахісти, теж вони мають можливість там пограти з звичайними шахістами, відточити майстерність, якісь перевірити комбінації напрацювання. Тому ще до серіалу, ще до пандемії, справді, кібершахи такі, вони були досить популярними, але саме фільм і та ж пандемія зробили свою справу в плані того, що шахи трішки пішли в мережу, там є свої нюанси, є свої проблеми, але є свої переваги, оскільки, наприклад, там люди з невеличких міст, яким, в принципі, проблематично взяти участь в якомусь живому турнірі, поїхати навіть в обласний центр, вже не кладаючи кудись далі, то вони можуть спокійно зіграти в турнірі, де можуть зустріти провідного гросмейстера світового рівня, з яким вони б ніколи в житті ніколи не зіграли. Ром, тут також є момент, ми вчора з Таран, коли готувалися до ефіру, посперечалися. От «Хід королеви» серіал, так? Таран сказала, що там показано достовірно, як у мене були сумніви, що там усе показано достовірно в плані гри в шахи. На твою думку, як кандидата в майстри спорту, там більше достовірності чи все ж таки... Ось цей вже серіал вже настільки обговорили всі деталі, дослідили. Ну, по-перше, шаховим консультантом був Гарі Каспаров. І вони справді брали на шахові партії реальні партії з реальних позицій. І, зокрема, партію, там, яку грала головна героїня, була взята там з 93-го року, яку грав Іванчук проти Каспарова. Тобто це була реальна партія там в фінальних якраз серіях. Ось. Тому в цьому плані там було все досконало. І що саме мене як насторожило як шахіста, це в перших серіях було таке, що гравець і суперник каже, пропонує нічию, вона каже ні. І він тоді здається, ну от такого в реальних шахах, ну, я ніколи не зустрічав. Ну, так, хіба, можливо, в якихось дитячих. Коли ти вже знаєш, що в тебе програна ситуація, ну, мало хто там пропонує нічию, а раптом суперник не бачить свої переваги і погодиться. Але в шаховому плані, дійсно, серіал на досить високому рівні. Зокрема, ось другий сезон скоро виходить. І оскільки Бет Харман порівнювали саме з Бобі Фішером, що це ніби Бобі Фішер у спідниці, то от саме в другому сезоні вводять і Бобі Фішера. Клас. Ось. І, ну, я не знаю, про що там буде саме в шаховому плані, як там вони поєднають їх і так далі. Ось, але дуже цікавий такий момент, що ось вони продовжують цю тему і побачимо, як вони будуть розвивати саме шахову складову. Бо ось той же ж Бобі Фішер в фільмі «Хід пішаком», от якраз там в них бракувало шахового експерта, і видно було, що деякі позиції просто на полі, ну, незброєним оком видно, що там вони неможливі, в принципі. Ну, Боже, не могли б якогось першорозрядника найняти, щоб він їм виставив позиції. Ось, але, в принципі, той же ж фільм «Хід пішаком» як для шахіста і для любителя фільму, він теж досить такий цікавий.
Мені взагалі цікаво також поговорити. Я визнаю, що я програв. А, так? Все, тоді з тебе сьогодні чай після ефіру. Дивіться, про те, що я просто дитинство, колись мене віддали на шахи, і це, ну, я там робила, але я не пам'ятаю, що в мене було прям якогось захоту, але казали, що це корисно, це якось розвиває там твою увагу, пам'ять. І коли ми займаємося чимось або віддаємо дітей на якісь секції, ми робимо це з якоюсь ціллю. Ось мені цікаво взагалі зрозуміти, для чого часто віддають на шахи, і чим шахи можуть допомогти у житті? Ну, шахи прекрасно розвивають мозок. Угу. І от те, що я казав, що за стільки років, і навіть з використанням штучного інтелекту, він ще досі не прорахував всі ходи, це значить, що ви можете якраз, кожна партія, вона неповторна. І ось ця неповторність якраз дає можливість дитині в першу чергу подумати, угу, що робити, який хід зробити. Те саме, як в житті. Ви, якщо ви хочете щось зробити, кожного дня ви приймаєте багато рішень. Так само за шаховою дошкою вам потрібно подумати. І в першу чергу шахи навчають вмінню думати. Ось. І розвиток критичного мислення, ну, просто є таким нагальним нині в Україні з розвитком фейків, дезінформації і взагалі інформація зараз стільки багато, що вміти розбиратися хоч трішки в ній, ну, це дуже важлива здатність не тільки для дитини, для всіх. І ось я гадаю, що шахи в цьому можуть дуже сильно допомогти. Угу. А от з якого б віку ви радили віддавати, щоб все ж таки дитина, ну, зацікавилася і це допомагало їй? Ну, це досить індивідуально. Uh-huh. Я навчився, мене тато навчив десь біля 5 років. Я навчаю ті в 2 роки є, що починають діти грати в шахи. Пробуйте. Тут... А пізно не можна, там, наприклад, якщо в 40, це не пізно? Ну, це якраз це саме той вид спорту, що ніколи не пізно почати. Oh. Ось, ну, звісно, що сподіватися там на якісь спортивні досягнення марно. Ось, тому що вважають, що саме такий розвиток шахіста, професійного вміння сильно грати, це десь до 40 років. Але є виключення. Той же Василь Іванчук, йому вже за 50, і він зараз якраз триває, почався чемпіонат світу, і він на першій дошці відстоює честь України, і він досі продовжує грати. І той же Гарі Каспаров вважає його просто таким досить сильним суперником. І мабуть, нещасливий якийсь випадок, ну, стався те, що він не став чемпіоном світу свого часу. Ось, тому ніколи не пізно починати. Ну, я вам скажу, я крім шахів ще й бігаю, mm-hmm, так само і бігати можна, почати коли завгодно, не тільки в молодому віці. Так. Головне в спорті – це бажання. Клас. Це ви зараз дуже круто сказали. І мені, звісно, цікаво зрозуміти про те, що ми знаємо, що ваша команда, вона така досить впевнено рухається вперед. І хто з країн, якщо ми можемо по країнах сказати, для вас найбільший конкурент? От на кого ви рівняєтеся? Можливо, когось трішечки побоюєтеся? Ну, найбільшим конкурентом ось наших кібершахах це були саме росіяни. Mm-hmm. Я вам скажу, що останній матч в минулому році ми з ними зустрілися в двобої. Більше 700 гравців з кожного боку зустрілися. Ого! Від гросмейстерів до звичайних любителів. Це була, звичайно, така сильна заруба. Ну і приємно те, що ми впевнено їх перемогли. Клас. Ось. І вже на наступні змагання вони вже, мабуть, трошечки здулись і вже не виставили такий сильний склад. І ми в четверте вже здобули титул чемпіонів світу. Ну, виграли світову лігу на Ческомі. Ось. І впевнено зараз рухаємося як... непереможні чемпіони, я б так сказав. Оце я розумію, це так хід конем, так? Хід конем. Довели, хто батя в зданні. Ну так, але крім змагань збірних, mm-hmm, ось буквально минулого тижня закінчилася світова ліга серед клубів. Mm-hmm. І збірна Києва втретє стала знов чемпіоном світу світової ліги саме серед клубів. Клас. Ну, слухай, ми вітаємо. Дякую. Це ж прекрасно. Не ми вітаємо, і глядачі вітають. Ну, вся наша студія вітає. Дивись, клас. Ось сидимо ми, і ось за камерами сидять глядачі. Ну, все ж це. Дякую. Ну, хочу сказати тільки, що ці змагання не були такими масовими, як збірними, оскільки тут клуби, деякі клуби якраз дуже таку намагалися хитру стратегію застосувати, а вони не виставляли велику кількість гравців.
У нас дуже велика лава запасних, і ми можемо виставити велику кількість. От збірна Києва, там більше 700 гравців, в принципі, є, може грати. А вони виставляли там 10, 12, і виходило так, що наші провідні гросмейстери, там Володимир Баклан, і гросмейстер, він якраз очолював якраз цю роботу і гру нашої команди. Ось він якраз акумулював гросмейстерів. Ми підтягували, наші адміни підтягували звичайних шахістів. Ось, і в принципі, от саме тут перемога лягла на плечі наших провідних гравців, що саме примітно, що вони завжди відгукуються. От саме це є нашим великим козирем, що той же Руслан Пономарьов, чемпіон світу, і там Юрій Козубов, і Захар Єфименко, вони відгукуються і грають і за Team Ukraine, і за збірну Києва. І оце якраз дає нам перевагу над іншими збірними, що наші титуловані гравці Павло Ільянов, вони долучаються, так. Да, і кажуть, ні, ми зайняті, в нас інші справи, ні, знаходять час. І від того приємно, що як збірна України, так і збірна Києва якраз найкращі команди як в кіберспорті. Так і будемо перемагати. Я сподіваюся, що так і продовжимо. Ром, про кіберспорт. Важливо. І ми ж як чоловіки, розумієш, тут же. Ну, давай. Ну, дивись, можливо, ти також знаєш, от є кіберспортом дисципліна, наприклад, Counter-Strike. І там можуть бути призові там декілька мільйонів доларів. О, якраз питання, ось у мене це саме було в голові. Ну, клас. Давай, я почав, ти продовжуй, давай. Ні, починай далі. Просто нас, бачите, ми не просто запитуємо там, да, наприклад, як у вас там справи, як там справи у спорті. Ми, звісно, намагаємося трішечки так і підхопити, зрозуміти, чи є тут якесь матеріальне заохочення. Я вам розчарую вас, чемоданами гроші ми не носимо призових. Ось, взагалі, призові як такі для кращих шахістів, там, наприклад, річна чи дворічна підписка там на діамантового аккаунта, того ж ЧЕСКОМ. Ну, тобто це теж якісь гроші, але не реальні гроші, а ти маєш більше можливостей там тренуватися чи грати на тому ж порталі. Тобто базовий аккаунт там є, він безплатний, а якщо хочеш більше можливостей, уроки різні, задачі і так далі, щоб тобі там не було обмежень там на добу, то можна отримати такі аккаунти. За минулий турнір в зв'язку з тим, що я став найефективнішим гравцем, який набрав найбільшу кількість очок за сезон, мені дали на 2 роки безкоштовно користуватися діамантовим аккаунтом. Це найвищий можливість. Так. Там. А можна тоді таке запитання? Якщо це не основний рід вашої діяльності, це як хобі, яке, ну, в принципі, просто вам до вподоби, а чим ви займаєтеся в житті, ким ви працюєте? Я зараз працюю в проєкті USAID Добре, з місцевого самоврядування, і намагаюся розробити систему оцінки ефективності територіальних громад. Це система критеріїв, за якими можна оцінювати послуги, які надають територіальні громади своїм громадянам, і оцінити ці послуги, наскільки вони доступні, якісні, ефективні, наскільки люди задоволені цими послугами. А також я консультую по програмі саморегулювання медіа, консультую данську незалежну медіа організацію International Media Support, і саме розвиваємо тему саморегулювання медіа. Ця програма бачите, шах і мат. Чесно кажучи, не те, що шах, а те, що і мат поставив тільки що. І ця програма якраз на Східну Європу, на Україну, Молдову і Вірменію. І якраз по темі саморегулювання можу годинами теж вам розповідати. Зокрема, запитати у вас, а є у вас в редакції медійний омбудсмен, який захищає права ваших глядачів? Ви знаєте, є. Да, 100%. А нема. Ми готові захищати самі наших глядачів від нашої позиції, від нашої ранкової студії. І знаєте, от глядачі, бачите, до чого шахи довели? До того, що таке критичне, класне мислення, і можна просто те, що у вас добре працює, ваша взагалі мозкова частина, за те, що ви можете вправно оперувати інформацією, потім займатися, я навіть це не виговорю, що ми сьогодні почули до ранкової студії, про те, я переконую,
впевнена, що якщо ви замислилися на тим числі спробувати шахи, слід. Ось вам яскравий приклад того, що буває, а коли ви захоплюєтеся просто шахами. І ви не помилилися, саме шахи привели мене на державну службу в далекому 98-му році. Клас. Ну, я так розумію, що все складається ідеально, як в плані шахів, так і в плані роботи, тому... Ніколи не буває нічого ідеального, але справді ті проекти два, про які я сказав, вони рухаються, і вони якраз потребують стратегічного планування і кінцевої мети, і поступово, крок за кроком, тому що вони об'ємні, і їх неможливо вирішити одномоментно, тобто там за тиждень чи навіть за рік. Ось, і тому потрібно прораховувати різні варіанти. Звичайно, я там не на першій ролі граю в цих проєктах, але командна робота, вона дуже сильна, і ось це вміння якраз навіть по паралелі з Team Ukraine, що командою, гуртом і батька легше бити. Да, ось тут командна робота, вона дуже важлива, і розуміння ролі кожного в цій команді. Клас. Ром, ми тобі дуже дякуємо, що Дякую. Ти почав ранок у нашій компанії. Дякую. Ми тобі бажаємо, знаєш, вдалих виграшних партій, як на дошці, так і в роботі. Дякуємо вам за перегляд цього відео, і ми раді, що ви завжди разом з нами. Мене звати Ангеліна Таран, і я обіцяю вам, що тут ще буде багато цікавого контенту. Україна впевнено крокує у світ онлайну, і ми не відстаємо. Переходимо на YouTube-канал «Правда тут», підписуємося, ставимо лайки і пишемо приємні коментарі.